Одинадцятикласниця Аліна Бибочкіна сьогодні вперше відвідала ресурсну кімнату. У дівчини діагноз ДЦП. Говорить, залюбки відпочиватиме тут та займатиметься з інструкторами. Мені подобається. Воно найкраще, ця кімната. Я зможу тут відпочивати на цих диванах, яких і діти можуть це робити. Кімнату поділено на три зони – арт-зона, зона психологічно-емоційного розвантаження та фізичної реабілітації. Вартість облаштування ресурсної кімнати – близько 38 тисяч гривень. Це комплексний тренажер, на якому можна качати практично всі групи мишць. Інклюзія – це виклик часу, тому школа долучилась до проєкту, говорить директор Андрій Малахов. На сьогодні у закладі навчаються 11 дітей з інвалідністю. Вона постійно буде ще облаштовуватися, бо ми сьогодні говоримо про початок проєкту. Але вже потім будемо, взагалі, облаштування самої кімнати передбачає проєктом, це близько десь 3640 доларів США, тому що цей проєкт. Крім цієї кімнати, планується ще візуалізація освітнього простору в самій школі, тому що це буде і підсвічено кабінети, тобто для людей з особливими потребами, але це все буде в майбутньому. І також по школі планується ще арт-куточки для відповідної категорії людей. Кімнату розробили та встановили в рамках проєкту «Шкільний освітній простір» як модель толерантного та розвиненого суспільства. За підтримки відділу преси, освіти та культури Посольства Сполучених Штатів Америки в Україні. Реалізація проєкту почалась 15 червня і триватиме до 15 червня 2022 року. Вартість нашого проєкту – 39 тисяч доларів. Ми заклали фінансування цієї ресурсної кімнати, назвали її «Трансформер». Вона передбачає три зони – зона психологічного, фізичного розвантаження та творча зона. Ми сподіваємось, що в цій зоні працюватимуть та відпочиватимуть вчителі, займатимуться учні не лише з інвалідністю, а всі діти, тому що це саме інклюзивна кімната. В рамках проєкту протягом року на базі ресурсного центру «Трансформер» організовуватимуть тренінги для вчителів, батьків дітей з інвалідністю та студентів. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.